Благодійний концерт органної музики, під час якого збирали кошти на лікування Максимки Кірпічова, дав певні результати. І вже сьогодні отримані гроші передали мамі дитини. Свідками подій були наші кореспонденти. Під час концерту вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень. Попри те, що до потрібної суми не вистачає ще майже половини, це не стане на заваді в лікуванні Максимки. Я розмовляв з лікарем-травматологом з Харкова, Кікошем Геннадієм Вікторовичем, який буде займатися лікуванням маленького Максимка. І ми домовились про те, що на кінець листопада місяця він вже чекає його для подальшого лікування. Організатори збору коштів наголошують, що післяопераційний період, на жаль, також потребує витрат. Тому вони не зупиняються на досягнутому і продовжуватимуть свою роботу. Ну, во-первых, благодарен Дмитрию за его благородные дела. И огромное ему спасибо за то, что доверил нашей организации ответственную задачу по сбору средств. Мы постараемся оправдать его надежды и собрать недостающую сумму для того, чтобы Максимка мог полноценно пройти лечение. Спасибо вам большое. Надеюсь, что Максимка перестанет плакать, улыбаться и бегать, и радовать. Как спасибо вам большое. Я очень благодарна людям, которые помогли нам осуществить нашу мечту, потому что я не знала, как мы ее сделаем, и нам помогли. И большое спасибо. Надеемся, что ребенка все будет хорошо, он будет ходить. Всі охочі допомогти дитині мають змогу долучитися до збору коштів та перерахувати гроші на рахунок, який ви зараз бачите на ваших екранах. Рідні Максимки будуть вдячні за будь-яку вашу допомогу. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.